В Івано-Франківській мерії обурені діями правоохоронців. Стверджують, управління поліції з економічного захисту намагається притягнути до відповідальності інспекторів з благоустрою. Причиною конфлікту став демонтований МАФ обміну валют. Чиновники кажуть, фінансові операції тут відбувалися без відповідної документації. Відтак, працівники інспекції діяли відповідно до чинних норм благоустрою. Ми демонтували біля вокзалу незаконний МАФ по обміну валют. Було прийнято рішення виконавчого комітету його демонтувати. Потім управління по боротьбі з економічною злочинністю відкриває кримінальну справу, тобто у нас найбільша це економічна злочинність, про те, що ми демонтували цей малу архітектурну форму. А потім мені передають, узаконьте ще 5 обмінів валют. Інцидент стався близько місяця назад, розповідають управлінні комунальної політики. Пояснюють, МАФ був розташований на площі перед ЦУМом. Власника даного обмінника валют не вдалося встановити. Тому інспектори застосували радикальні заходи. Ми діяли в рамках закону, і, тобто у нас були документи на руках, згідно яких і проводилось вказаний демонтаж. Тобто це в складі, ну, інспектора, звичайно, здійснюють такі демонтажі тільки в складі комісії. Комісія на місці була, є відповідні документи, це все актувалося. Ну, а коли надійшло, ну, якби звернення з поліції? Ну, власника, чим вони, власника чим... на дане тоді не могли встановити, потім власник знайшовся, тут ситуація така, що... Я прошу юридичний відділ підготувати в Генеральну прокуратуру і в інші звернення. Оце така в нас сьогодні робота правоохоронних органів. Хто має боротися з тим явищем, він фактично його... В управлінні поліції захисту економіки від коментарів утримуються. Віра Лучин, Рішу Стекевич. Новини на Вежі.